9 років вона вже розуміє, що тато герой, він захищає, але йому потрібно спілкування з татом, якусь пораду отримати. Важко. Він переживає і по ньому видно, що він за тата дуже хвилюється. Не розказую, воно не можна підібрати таких слів, які би пояснили цей стан. Коли людина на бойових позиціях, рідна людина, без зв'язку, і розумієш, що він там не на пікніку, що там надзвичайно висока небезпека для життя, що кожен дзвінок може стати останнім. Тобто ти не маєш права пропустити дзвінка, бо іншого може не бути. Служба здоров'я, мобілізація, право!